Тут снимаем влог? Да. Да ладно, вот это... Всем привет, мы сегодня на американости. Приехала легенда с Болгарии. А, из Румынии. Румынии. Ладно. Тут местная легенда. Местная легенда Давид Кириенко. Что раскатываемся тут? Какой ответ? Ну я раскатываюсь тут, да. Дивись, чтобы не украли. Максимально румынский шлем. Так да, диви, він вообще от близкої. На сонечку, ты что, секс? Блискунчик. Да. Короче, раскатаемся тут, ну я раскатаюсь, бо Тимур уже дуже раскатался, навіть хорошо. И потом что, пойдем туда на миник? Ну давай, да. Зараз ті почки зроблять паровозиком лінію, там трюк, тут трюк, побачите, що буде. Ставим лайки, поки вони виїжджають. І не забуваємо писати коменти, які формати відосів вам більше заходять, а які менше. Або пропонуйте, що знімати, якусь ідею до зйомок. Let's try again! Йоу! Оце сильно було. Хорошо. Хорошо було. Так, типи зробили, не хочуть чистіше, бо Тимурка трьох вони дуже гарно зробив. Ну і зараз поміняють трюк. Ну, це була найкраща вбитка, я б сказав так. Поставили лайк, типа, було хорошо. Перемістились ми сюди з величезним шестипап, і ми будемо кататися на маленькому. 540 від Тимура. Правда сходу? Давай. Плавно фейкінь. Пло! Замітно. Пло! Бррр! Ти просто на камеру. На камеру просто знімаємо і тобі не вийде. Пробуй барнексап, давай. Бррр! Майже. Круточка є. Висоти буде хорошо. А, ну не докрутив. Давай. Сразу. Все відняв. Да, имба. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the f***? Так, я трохи прикатався, хочу два барчика дати на цьому столику. Це столик, але, блін, кидаю добре. Але все одно два барчика страшно, я їх тільки навчився після вчора. І робив тільки на нашому стивавчику, де, напевно, часу трохи більше. Побачимо, Денис зараз зніме, побачимо, чи в мене є час. Вау! Барчик на їх сапчик. Брат! Барик сапчик. Вау! Короче, трохи проблемка, що з мотовиком, що просто на барік, але хочу під другий бар. Тому стара, вона прямо вилазить чистенько. Можливо, на наступну зразу. Ідеально рівно, кстати. Брат! Ти бачив? Бра. Криво полетів. Бра. Я зараз закрутив. Є! Є! Я зробив барчик на барчик тут, ну, перша інша фігура, крім нашого степавчика, де я зробив. Зараз Денис, можеш їхати, буде пробувати барчик на ексап. Раніше не робив, у нас тільки пробував, і все. Робити не робив. Все нормально, менше свічі бери. О, так швидко. Так як я хочу на тих столиках, на яких ми були спершу,
зробити сусайдний бар і два барчика. Є смисл зробити тут сусайдний бар і два барчика пару раз, ще, щоб ну, привикли. Ну, бо хоча б раз сусайдний бар. Тут є жопа, звісно. Хорош. Я знаю, сусід був доволі маленький, але я не знаю, як я в такій свічі взагалі бар захотів крутити. Я просто вирішив, що я кручу і все. Трьошку, да? Давай, пігнам. Бляха, вуха. Ну була в два, але ти задів. Ну я теж задівав тут сьогодні. Що, лазико, трьошечка. Плоскість була хороша. Не до... Просто ти в бік ходиш на метр десь від виліту. Тому... Ладно, ладно, ще останній раз, останній трошечка. Йоу! Хорош, зробив. Хоча якийсь трюк є закінчений сьогодні. Їдемо на столики в лінію, щоб там все нормально відбувалося. Давай, давай. Їдемо тепер по малесеньких столиках. Паровозі. Оп. Витаємо. О, якраз хорошо. Майже на місці. Пісь пару розкладочних рухів, а потім... А потім хтось побачить. Да. О, ган хороший. Вау! Такий тарівку прям. Я його прям подержав. Так, зараз спробую дати стиля трошки. Прям потримати той тобаганчик. На другому що? Бистренько готуй. Бар. Та я тільки що бар зробив на другому. Свій сайт? Ну давай свій сайт. Тобаган трохи вбік летів, але потримав прям добренько. Барчик, потім опозитний барчик. Опозитний так прям повільненько, гарненько було. Став досить чудо, так. Ну я зараз не прям і швидко крутив, але вроді є. Так, показується столик. Хочеш на цьому столику? Покажу. Зробити трюк, який я пару днів назад тільки навчився. Ти не зробив, правда, на столику, але не приземку, а тут приземку. Раз, два, два бара. І потім в лінію тут ще якийсь трючок, типу барчик, щось таке. Придумаємо. Страшно, тому що в приземку тут вона доволі різка і типу, вона не скопана. Але якщо зроблю два бара в лінію, ви маєте вліпити такий от лайк. Ну, це буде імба. Все, давай, кулак. Прибираюсь пару раз давай. І робимо. Другий бар
Через стол це взагалі страшніше робити, ніж на стрілянину. Що я можу сказати? Я капець такий радий, звичайно, що я... що я зробив два барчика і потім ще по барчику лінію. Дуже жорстка лінія для мене, так як я два бара навчився пару днів назад. І вже я питаюсь стабілити максимально. Ну, тобто, через стол його зробити важко. Ну, не то, що важко, страшно. Ще трошки покатаємося і їдемо вже на плазу. Тобто це ВДНХ Плаза, бетонний парк в Україні найбільший, я б сказав. І пограємо там в байк. Тому не переключайтесь, ще влог довго буде. Приїхали на Плазу, тут щось дуже-дуже... Легкий? Так. Да. Приїхали на Плазу, тут щось дуже-дуже на цьому кадрі, це як завжди, але бемірів мало. На МТБ-шики я просто мовчу. Тільки я і Олег. Помахай! Так, я вже показував, що ми в Плазі. Граємо з одним єдиним ТВ-шником тут. У всі типи або по домах, або залишились на американці. Граємо без пула. На загад одну, на посередня дві, правильно? Да, на вторні. Да. Одну екстра і одну на останню букву ще, правильно? Да, да. Отлично. До чотирьох чи в МТБ? До чотирьох, да? Да, до чотирьох, звісно. Все. Все, погнали. Три. Раз, два, три. О, я перший. Да, давай, дай. Давай через Єврохепа там, а той. Вниз, дроб, барчик. Бра. Бра. Що я делаю барспін? От їду, я не бачу картинки, що я кручу там бар. Поганий я трюк вибрав для першого, ну, ти можеш загадати трьох у два десь. Трьох? Ну, якщо загадаєш трьох у два спадкати, я не зроблю. А ти просто загадай трьох у спадкати. Просто трьох? Да, давай. Да. Зроблено. Є, але ти гадав любу, правильно? Да. Ну, було... Ай, тобаган, от звідти, поняв, з Єврохепа. Давай. Бре. Да, пойдет. Тобаган був трохи не залучив, але я не казав залучити. Да, пойдет. Давай ще раз. А, не трон? Ні, давай ще раз. Ну, було хорошо, кстати. Давай ряду. Якщо дотронувся, то точно рахуйся. Все? Да. Ну, рахуйся. Подаю Тимофею Old School No Hands того подкаду. Да, з того величенького подкаду. Давай. Да. Бре. Я беру букву, я не зроблю. Що у нас по буквах? По одній? Ні? Ти без бара, мене з No Hands, да, по одній? Да, значить, да. Я загадую, думаю зараз. Мовляю, тут в анеті своє от подкаті і вниз теж своє. Третє, в анеті. First try, з першої спроби, хороше. Граю на тумб, баніхоп, ну або просто заїхати на неї. Да, з неї в анеті. Так, да, вниз, правильно? Да, да. Давай. Так. Заїжджаю просто на цю штуку. В анеті. Зроблено. Чудово. Є, зробив з першого разу. Замовляю вони цей грибну туди. Це подкати. О, він якраз в ту сторону. Ах, фейк. Найти греб і виїхав. Чудово. Просто достатньо ходився. Хорош. Ти гадаєш? Давай. Так, я гадаю на поскочі в анеті і фулкап. Давай. А, стой. Скільки у нас букв? По одній до сих пор. Так, по одній. У мене з No Hands, а у тебе без барчів. Да.
Да, рахується, рахується. Вдаю тут, як ви пригаєш на ці застрі, і вони ті з цього. Да, рахується, просто не було видно, що ти коло це підняв, да. Ти гадаєш. Так, гадаю, банікоп сюди, всередині баніка тергреб, і вниз сюди. Манеті. Давай. Ха-ха, тергреб тебе не вийшов. Йоми. Просто отак от, після спадката приїхаємо через ту перілку. Все. Да, короче, гадаю, то ж саме, що попереднє. Так, це було попереднє у мене заказ. Оп. Тергреб зробив. Ааа, планет не зробив. Ну, блін, це креативний дуже замовлення. Ось тут волтоп на фейті. Все. Брат. Оп, виїжджай. Ой-ой. Спайнал. Ти майже від'їхав. Да. Не береш моліку? Ні. По букві до сих пор. А, у тебе дві просто і все? Да. Правильно. Знову той ж самий легендарний замок? Да. Да. Давай. Зроби вроді. Понять? Там. Третя буква? Да, третя буква. Так, я гадаю. Ого. Я знаю, що гадаю. Ось ця тумбочка, на неї ванеті, халфкап і з неї трьохка. Давай. Що він загадає, у мене третя буква. Халфкап є, трьоху, давай. Ха, ладно, рахуйся. 3-3, а ні. А ні, 3-2, у мене дві, правильно? Так, да, так. Да, дві, йоми, ладно. 180 барспін не з підката, а ну, в підкаті. Брат. Правильно випрыгни. І у тебе ще три спроби його. У тебе ще дві спроби, ти не забув. У тебе і муліган є, і на останню спробу. Не здавайся, давай два рази ще, давай, попробуй. О, от підпригнув хорошо, висипав. Смикати трохи помішало. Майже. Майже. Все, ну, вроді це вже все. Бука, непогано пограли. Захід сонця у нас. Ну, показалось топово, пограли вже на останніх силах, якщо чесно. Да, да. Особо я з 3 годин на дьортах. Все, будемо їхати по домах. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Залишу посилання, якщо хоче, він на інсту, так? Да, так. Спасибо. Приїжджай в Ірпінь.